Я вас вітаю. Доброго дня. Слава Україні. Вам слава. Вітаю вас. Ну, ви, напевно, бачили, що зараз відбувається в Грузії. Ви не могли не бачити. Як ви до цього ставитеся? Я не то, что бачил это. Наши ребята были одни из инициаторов этой акции. Кстати, среди задержанных были несколько бойцов, бывших бойцов грузинского легиона, которые сейчас находятся на ротации в Тбилиси. Выпустили практически всех, кроме бойца грузинского легиона. Из этого, ну, очевидно, что грузинские власти, во-первых, очень боятся того, чем мы занимаемся в Украине, и они, безусловно, пророссийские на все 100%. Также мы увидели реакцию грузинского суспильства, как они отреагировали на приезд российского корабля. Вот это противостояние практически длится более 10 лет уже в Грузии. На данный момент правительство более бесцеремонно пытается показать свое прорусское направление. Так, але ж наскільки їм і далі це буде вдаватися довго? Ну, як ви думаєте, якщо вже зараз такі мітинги протесту вже є, і буквально залишилося кілька кроків оцієї проросійської влади Грузії, щоб ці мітинги навіть не треба було організовувати, вони будуть організовуватися самі по собі. Ну, тобто, скільки, на вашу думку, є ще оцей запас міцності в грузинської чинної влади? Я думаю, запас как раз до выборов 2024 года. И они максимально сами накаляют обстановку в Грузии, даже зная то, что такие методы в Грузии не проходят. Грузия не раз доказала, что и методами митингов оно может поменять политическую власть. Тем не менее, грузинское правительство все равно старается вот такими поступками внедрить русскую пропаганду. Слухайте, а як на вашу думку? Ну, дивіться, ми ж з вами розуміємо, що сьогоднішній грузинський уряд, він дуже міцно вчепився у всі посади, які існують зараз. Прем'єр-міністр, ну, взагалі, весь кабінет міністрів, він повністю цей проросійський. А чи вони можуть віддати ці посади демократичним шляхом? Наприклад, вони програють вибори. Чи все ж таки будуть фальсифікувати? Если они даже проиграют выборы, я не сомневаюсь, что они устроят провокацию и вполне могут подключить российские власти к этой провокации. Я думаю, к этому и готовится сегодняшняя грузинская влада. Ви про що зараз кажете? Про те, що грузинський уряд може запросити допомогу від Росії, військову допомогу? Таких сомнений грузинское правительство сегодня может попросить помощь у российского правительства. Так что я даже не сомневаюсь, что оно пойдет на такие шаги. Ну, тогда, когда грузинское правительство очень тесно сотрудничает с силовыми структурами России, когда Россия использует Грузию как транзитную страну для контрабанды, я не сомневаюсь, что грузинское правительство сможет использовать или будет просить помощи у русского правительства. Так что не исключен и такой сценарий. Тоді виникає питання, важливе питання, наскільки грузинське суспільство, воно готове до протистояння, наскільки воно готове, напевно, брати до рук зброю, тому що це те, що ви зараз кажете, може призвести до громадянського протистояння, чи його не буде? Я не думаю, что это будет громадянское противостояние. Это будет противостояние против России, населения Грузии. Я надеюсь, что этого сценария не будет. Очень на это надеюсь, потому что Грузия пролила достаточно крови после развала Советского Союза. Грузия была первой страной, куда вторглась Россия после развала Советского Союза. И это несколько раз пыталась оккупировать Грузию. Ну, последняя оккупация, такая попытка оккупации была в 2008 году, как мы все знаем. Я не сомневаюсь, что Россия еще не отказалась от этих амбиций, и вполне возможно будут и такого рода провокации. Добре, а що зараз кажуть грузини про те, що, ну, давайте так, зрозуміло, я от зараз питаю про Цхінвал, який зараз перебуває в тимчасовій окупації, і спитаю про Сухумі. Ну, тобто, це грузинські міста, це грузинські території. Що зараз кажуть грузини? Чи вони вірять в те, що вони повернуться до складу Грузії?
Думаю, абсолютное большинство грузинского суспильства уверено в том, что любыми методами мы обязательно вернем оккупированные территории. И грузинский легион в этом поможет грузинскому суспільству. Зрозуміло. Ви сказали, що одного з ваших побратимів затримали зараз в Грузії під час цього мітингу. Як, чи є небезпека, що його таки будуть тримати саме тому, що він має стосунок до легіону? І чи не може це буде загрожувати іншим грузинам, які воюють зараз у складі легіону, воюють за Україну? Чи нема загрози їхнім сім'ям? Скажем так, Россия неделю назад негласно вынесла приговор 70 бойцам грузинского легиона, включая меня. Это уже восьмой приговор, насколько я знаю, Российской Федерации. Этот метод Россия использует, на мой взгляд, для того, чтобы грузинское правительство имело основание ареста ребят, приехавших на ротацию повидать свои семьи. Так что, на мой взгляд, сегодня маски сняты с грузинского правительства. Очевидно, что они играют русскую игру. Никто в этом не сомневается. И я думаю, грузинское общество, оно готово к любым развитию событий в Грузии. И грузинское общество никогда не смирится с оккупацией. Але ж на сьогоднішній день такі лунають від звичайних просто мешканців Грузії, від звичайних громадян Грузії, що ну скільки можна воювати, ну якось треба, зараз же є питання грошей, зараз є криза, ну повірте, я сам таки чув, що починають казати, так, звісно, що Росія окупувала частину Грузії, так, звісно, Росія агресор, але зараз завдяки цьому ми живемо, ми заробляємо. Чьи гроши, они имеют запах, так бы мовити? Как раз есть русская риторика, которую пытается посеять прорусское правительство. Я думаю, ни один здравомыслящий грузин такое не скажет. Потому что у народа есть видность. И все грузины единогласно за деоккупацию Грузии. И, конечно же, грузинское правительство будет таких персонажей, скажем так, выращивать. Угу. И такие люди будут вести пророссийский нарратив. Пане Мамуке, ще таке питання. Ну, дивіться, ви, напевне, що, ну, ви точно знаєте про це. Перед початком повномасштабного вторгнення в Україні була така дискусія, яким чином нам повертати Крим. І були різні думки. Дипломатичним шляхом, треба почекати, треба розбудувати Україну таким чином, щоб Крим сам захотів повернутися. Але найбільш тверезі, так би мовити, голови казали про те, що іншого шляху, окрім повертати силою, не існує. Росія ніколи не віддасть Крим, ніколи не віддасть ті території, які вона вже окупувала. І ми бачимо, що так нам доведеться робити. Тобто повертати Крим будемо саме військовим шляхом. На вашу думку, в Грузії є розуміння, що повертати окуповані землі теж доведеться саме військовим шляхом? В Грузии есть понимание того, что Россия никогда не возвращала украденное. Просто так и без крови. Вот что понимает грузинский народ за все 400 лет противостояния России. То есть повертать будет именно таким чином, никак иначе? Я думаю, другого варианта разговора с Россией, к сожалению, нету. Конечно же, каждый из нас против кровопролития, но Россия доказала, что дипломатичный путь – это не путь разговора с ней. Ще момент важливий, коли ми говоримо про те, що зараз, ну, насправді, ви ж знаєте зараз настрої, які відбуваються в Україні, що Грузія вже не можна її називати нашим партнером, нашим союзником, але, слухайте, ще буквально кілька років тому Грузія, Україна та Молдова разом йшли в Євросоюз, разом цей шлях долали до НАТО, як би там не було, ми йшли в цьому напрямку разом, це була така собі трикутник, як називали політичний трикутник. Після того, як грузинський уряд почав фактично ліг під Росію, під Кремль, ми не можемо називати Грузію вже повністю нашим другом. Тобто Грузію, саме грузинський уряд, офіційний Тбілісі, офіційний уряд.
Але тим не менш, є народ, який сьогодні піднімається на мітинги, який виходить в порти і не дає цим російським туристам приїжджати відпочивати. Чи можна сказати, що зараз от, до грузинського легіону, так само, як і раніше, є кількість бажаючих записатися, вона меншається кількість чи збільшується? После начала полномасштабной войны грузинский легион стал в 10 раз больше. Если нас было до начала полномасштабной войны 200 человек, сегодня нас 2000. Это говорит о том, что грузинское общество готово воевать, готово бороться любыми методами против России. На сегодняшний день абсолютное большинство рекрутов поступают из Грузии. Ни из западных стран, ни из Польши, ни из других стран. Mm-hmm. Это грузины, и потому грузинский легион сегодня... Саме більше формування із етнічних грузин в Україні. Це насправді дуже круто. Чи вам доводиться стикатися з тим, що от теж про що я зараз сказав, що Грузія вже нам не друг? От вам доводиться стикатися з такими висловами? Знаєте, люди дуже хорошо почали розлічати, к сожалению, пришлось розлічати правительство від общества, від грузинського народу. У нас практически 100% населения антироссийское и политическая верхушка пророссийская. Пане Мамука, я дуже дякую вам за розмову. Я насправді сподіваюся, що вже скоро ми разом будемо святкувати перемогу не тільки перемогу України, а й перемогу Грузії. Я дуже в це вірю і дуже вірю, що це станеться вже в наступному році. Мамука Мамулашвілі, командир грузинського легіону, зараз був з нами на прямому зв'язку.